Тому що і розвідники, і міжнародні експерти військові кажуть, що звільнення Криму уже дуже близько. І це може статися до кінця літа. Що кажуть карти? Давайте подивимося, чи буде це до кінця літа. По-перше, по-друге, у мене просто тато кримчанин. Тому я також дуже сильно хочу повернутися до Криму вже нарешті, але побачимо зараз. І взагалі, чи потрібні нам зараз такі рішучі кроки, тому що ми всі розуміємо, що вони зараз поставили в Криму ядерну боєголовку. Це вже ні для кого не секрет. Зараз подивимося взагалі про ядерку, подивимося взагалі, чи буде деокупація Криму, давайте, да, влітку саме. А до кінця літа, наприклад. Давайте. Чи буде деокуповано Крим до кінця літа? Перше має бути Херсон. Херсон уже деокупований? Не до кінця. Ще чекайте. До весни. Це літо, хоч, будь ласка, Україна. Ага. Чесно кажучи, я вважаю, що після весни, коли почнемо деокупувати Крим, бачите, що падає? Падає карта пацюків, карта змії. Пацюки – це, даруйте, що? Пацюки – це, ну, пацюки. Тобто це ДРГшники, які в Криму живуть і так далі. Війська, які в Криму зараз є, русня, коротше. Карта змії. Деокупувати Крим буде дуже непросто, я зразу скажу. Це не буде один день. Я вважаю, що ще військові дії перекинуться якраз таки на Крим. Тобто це не буде дія одного дня. Я думаю, що влітку це буде тільки початок, якщо чесно, цього всього. Тому що, бачите, зараз показую якраз таки книгу, показую кільце і показую лист. Це саме стратегія, яку зараз ми продумуємо, що робити, як краще. Тобто сказати, що влітку вже докупують, я цього не можу сказати. Але процес почнеться. Так, так. Добре, давайте так. Результат для нас і для них взагалі, да? Ітог всього. Ще буде якась ситуація, зв'язана саме з флотом. Хороша чи погана для хороша. Росії? Для нас. Для нас хороша? Для нас, так. Я думаю, що буде якась... Тому що бачите, що падає? Падає карта якорю і падає саме коса. Тобто якась ситуація буде, що все ж таки ми бомбанемо флот. Для нас все добре. Падає карта саме саду. Тобто карта саду – це... зараз формулюю на українській мові. Це перемога, насичення, коротше, цією перемогою. Тобто ми Крим деокупуємо, все буде добре, але я вважаю, що це буде не за один день. Там буде загострення, там почнуться якісь моменти, зв'язані саме з цими ДРГшниками, які там живуть. Тобто цивільна війна, громадянська ще. Там наші партизани проти... Ви розумієте, да, про що я кажу? Ось. Напевно, не можна казати, що це громадянська війна, ну, тому да, що це да, вони інтервенти, вони загарбники, да, загарбники, звісно, в окупованому так. Криму. Звісно, так.